Ну що, будемо вітатися. Всім вітання. Ми в ефірі. Мене звуть Оксана Мороз, і як завжди, по понеділках ми спілкуємося з вами про інформаційну гігієну з людьми, яким є що про це сказати. І сьогодні у нас Денис Казанський, це відомий український журналіст, блогер, політичний оглядач, і Ірина Славінська, яку ви вже бачили. Це виконавча продюсерка Радіо Культура, письменниця, ведуча і людина, яка має багато інших завдань в нашому культурному і не тільки житті. Сьогодні традиційно ми спілкуємося з вами про інформаційну гігієну і спілкуємося завдяки нашим чудовим партнерам і з Посольства Сполучених Штатів в Україні, Українській бібліотечній асоціації, Едкемпу, платформі «Аналізуй» і я представляю ініціативу «Як не стати овочем». Ви можете задавати запитання, я вам буду про це періодично нагадувати. Будь ласка, під цією трансляцією ставте запитання, і в кінці я озвучу і Денис на них відповість. Це від мене все. Тоді передаю слово Ірині і Денису. Колеги, вітаю всіх. Дуже радісно бути нам сьогодні тут всім разом. І мені видається, що в контексті воєнних реалій українських дуже цінно, що ми сьогодні поговоримо з Денисом Казанським. Ми з Денисом познайомилися вже після того, як почалася російська агресія на Донбасі, і Денис став одним із тих, хто допоміг мені краще подумати, зокрема, про медійне тло на Донбасі і про те, як дезінформація раніше і дезінформація після початку російської агресії 2014 року зіграли свою роль у тому, що відбувалося із російського боку, і що відбувалося на території України після вже входження російських військових. І ми сьогодні поговоримо про те, як ось це зерно неправди може впливати на наші реалії. Але почну з такого невеликого запитання з думкою про минуле. Ми з Денисом десь з одного покоління і разом застали становлення ось цих комерційних, наприклад, газет з гороскопами, екстрасенсами, якимись такими паранормальними історіями про НЛО. Це от такі мої спогади про першу зустріч із неправдою в медіа. А який ваш спогад про таку зустріч із не дуже правдивою, м'яко кажучи, інформацією в засобах масової інформації? Вітаю. Сподіваюся, мене добре чути. Тема у нас сьогодні насправді дуже велика, і ви знаєте, якщо чесно, я не почати, тому що за оці, які триває війна в Україні, ви знаєте, війна почалася в році, вже накопичилося стільки фактів оцих продукування цих фактів щодо Донбасу, України в цілому. Фактично так, я займаюся однією з моєї роботи, це саме дослідження оцих російських вкидів і різної російської такої дезінформації, російської пропаганди, яка фактично направлена на розворожнечі, і тому, напевно, вже можна цілу енциклопедію составити, хоча в цьому році торкнулося вже з новою хвилею. Щодо, взагалі, про ці витоки дезінформації, от я би все ж таки не порівнював те, про що ми кажемо, дезінформацію з газет про всі ці там, умовно кажучи, в в Києві і в інших областях, які тут були, можливо, там свої газети, своя специфіка. Ми на Донбасі абсолютно повністю в російському інфі. І це наклало свій відбиток і фактично стало одною, я думаю, що відбувалося і в 2014 році. І у нас зусилля цих всіх російських газет з спід-інфо, бо там інопланетяни, там дали інтриги, розслідування, але можу зробити окремити те, що відбувалося тоді, і вся ця дезінформація тоді, вона носила такий, знаєте, характер, це все робилося, щоб когось демонізувати, розпалювати. Це була суцільна така історія. От абсолютно тоді, фактично все було робити якийсь бізнес, не було правил, ніяких обмежень. Кожен робив бізнес на тому, на чому міг. І оці всі газети, які тоді випускалися, рами інопланетян, там про з вигаданими абсолютно історіями, вони були абсолютно зрозуміло, дивлячись на
просто заробіток, це просто бізнес. Там в основному друкувалися якісь жовті новини, да, абсолютно там зі світського життя, більшість з них, але це все не було заради ворожнечі. Зараз ми все ж таки стикнулися з російською машиною, і це зовсім інше. Тобто це не змішувати, тому що от преса, газети про там це все існує в усьому світі. Це в європейських країнах, в Америці, це є всюди. Це насправді, ну, теж медіаринку. Всі просто з цим погоджуються, що це існує, але і в принципі, ну, це частина того, що ми називаємо свобода. Да? Росія створила інше. Росія створила машину пропаганди, де дезінформація спеціально, щоб викликати ненависть до певних людей, які до певних народів, да, які живуть в певних країнах. Вона свідомо направлена фактично розпалювати війни на те, щоб людей або державності, або вбивство людей. Тому з одного боку і те, і інше це дезінформація. Це абсолютно різні речі. І те, з чим ми стикнулися зараз, от якщо ми беремо саме от медіапростір. Коли ми познайомилися у 2014 році, Дениса Казанського вже мені я представляла в ефірах як медійника, колегу з досвідом роботи на інформаційному сайті, як блогера і оглядача, але відомий факт із відкритих джерел інформації, що не завжди Денис Казанський працював у медіа. Я, напевно, хочу запитати про це життя до початку роботи в медіа, чи в той час взагалі звертали увагу на тему правди чи неправди в медіа, так, правдивої чи неправдивої інформації, маніпуляції, дезінформації. Це взагалом було на порядку денному громадянина Дениса Казанського? Знаєте, якщо я не задумувався про всі ці тонкощі, пов'язано було з медіа, і більш того, я не можу сказати, що я політикою. В певний момент, просто коли я вже мені подобалося писати. От мені писати, і спочатку це взагалі мені думав, що можливо там в тому числі там писати якісь художні твори, якийсь поклик. А потім, коли я просто побався в медіа і поринув в цей ринок і зрозумів, як це все працьовано, то, звісно, ну, по-перше, так, я почав. Друге, я дуже добре побачив передане, да, наскільки, як це працює, це, ну, взагалі, наскільки є, здавалося, прості механізми, і очевидно, але дійсно, от більшість людей мислюється, ну, так само, як і я колись, я не задавався цими питаннями. А коли так, ти стикаєшся, по-перше, існують певні технології, є різні технології, да, є технологія там умовна на межі фолу, коли ти нічого начебто і не порушуєш, а є, ну, відверта фальсифікація. Те, що ми бачимо, наприклад, з боку Росії, це вже дійсно відверта брехня, це конструювання реальності якої не існує, коли вигадуються цілі цюжки фактів, навіть не одні факти, а просто абсолютно якась паралельна всесвіт, де абсолютно інші закони, і звісно, ніхто і не здається, що досі, да, от в світі ніхто не стикався, тому що інформаційний світ, в якому ми зараз на наших очах, раніше міг не замислюватися. Тоді, коли я не був журналістом, мовно кажучи, так, на початку 2000-х, да, тоді інші. Тобто інтернету там майже не існує, обмежена кількість людей ним користувалися. Існували в основному, існувала
телебачення. Ну, я пам'ятаю точно, що я розумів, що існує, це те, що було очевидно всім, то тоді дійсно існувала це, тобто до помаранчевої революції, наприклад, на телебаченні в Україні, в основних ЗМІ, можна було там кувати владу, ну, але дуже якось обережно, тонко. І тоді це, якось як даність, так. Наприклад, цензура була, вона проявлялася в місцеві ЗМІ, появи інтернету, вони належали місцевим представникам бізнесу, або Ахметова, або там інших місць, які, оскільки були основою партії регіонів, звісно, ці всі ЗМІ, вони співували партію регіонів, тоді там вона, можливо, там були і інші назви, там спочатку була за єдину Україну, там ще вона така близька, але партія регіонів і місцеві, і в цих місцевих ЗМІ була така тотальна лінія на те, що, значить, показувати в новитих менеджерів, господарників, а відповідно там і опозиційних політиків, там з такого напрямку показувати, як в якихось там фашистів, там особливо їх так не називали, але якихось там неадекватних людей, які не розбирають промисловості, що вони там такі кричать, нічого не знають. Тобто так, от з проявами цензури ми стикалися, і це не було ще, малося так, як зараз, як дійсно така машина абсолютного. Це дійсно от сприймалося як, напевно, якийсь і якраз всередині 2000-х, після помаранчевої революції, від цього почали відходити. Тобто це зникло, там телебачення зникло, з'явився такий плюралізм, політики почали вже проводити якісь публіки, і опозиції, влада стали отримувати доступ, де вони могли там якось між собою сперечатися, домовлятися. І і це сприймалося як нормальний процес, тобто відмирає совкова система з елементами цензури, переходимо в такий новий світ цих вільних, як за прикладом європейських країн. Тоді ніхто, я думаю, не міг спрогнозувати це все, якого виродка побудує у підсумку ця російська пропаганда, що вона створить, і наскільки це все буде насправді страшною зброєю, тому що коли став з'являтися інтернет, і почали відмирати оці газети старі совкові, і набирали інтернет-сайти, здавалося, що прийшла свобода слова, яку вже не спинити, що не інтернет, плюралізм, все, що не можна буде спотворювати реальність, що у нас є і соцмережі, і всі мають до них доступ, і всі іначе можуть знайти будь-яку інформацію зараз. А разом з тим інтернет став ще більш страшною зброєю, ніж колись телебачення, і то нормально промиває мозок. А я тут з технічним моментом, а в нас, здається, якісь труднощі з аудіопередачею. Можливо, у вас є наушник, Денис, щоб спробувати по-іншому трохи підключитися, якщо у вас десь під рукою є. Я думаю, що це пов'язано просто з якістю інтернету. Зараз наушник Так, я поки додам контексту, що ми всі говоримо з Києва, і Київ вже котрий тиждень поспіль потерпає від відключень електрики. І навіть у випадках, якщо електрика є, часто падають оператори мобільного зв'язку або Wi-Fi.
Я сама, наприклад, хоча це не стосується теми нашої зустрічі, вдома регулярно опиняюся то без мобільного інтернету, то без мобільного зв'язку і нікому не можу подзвонити, то Wi-Fi перестає працювати. Це, звичайно, на тлі ситуації на тимчасово окупованих територіях чи на тлі ситуації на лінії фронту абсолютно дріб'язкові проблеми. Але так чи так, я водночас нашу аудиторію попрошу мати і розуміння до контекстів технічних, і електричних, і зв'язкових, у яких ми сьогодні перебуваємо. Денисе, як нас чути? Так, Так. краще мене чути. От я Давайте вас чую. От, мені здається, краще. Мені так. здається, ще краще. Тоді я вимикаюся, продовжуйте, будь ласка. Чудово. І після такого контексту, який ми щойно почули від Дениса Казанського, ми плавно переходимо до нової важливої дати, нового важливого етапу для обговорення. Але спершу я вас попрошу звернути увагу на ось цю сюжетну лінію про людину, яка не працює в медіа, і як пересічна людина не дуже багато уваги звертає загалом на те, як працюють медіа, де там цензура, де там фейки, де там неправда. Насправді в такій ситуації більшість абсолютно мешканок України, якщо ви теж відчуваєте подекуди навіть якусь розгубленість через те, що не зрозуміло, як відфільтрувати правду від неправди, можу всіх адресувати на безкоштовний навчальний курс про інфогігієну під час війни від ініціативи «Як не стати овочем». Можна знайти цей курс безоплатно на сайті Prometheus і трошки підкачати свої скіли людини, яка не працює в медіа, але хоче краще розібратися в тому, чи правду розповідають в засобах масової інформації, чи неправду. І ми от продовжуємо розмову з Денисом Казанським, і я знаю, що в 2011 році почали працювати в медіа, це було онлайн-видання «Острів», і це відбувається, знову-таки, на тлі правління Януковича після виборів 2010 року, коли медійники, насправді, всієї України відчули, як гайки знову починають закручуватися. В 2004 році, після помаранчевої революції, в минулому вже залишилися темники. Часів Віктора Медведчука і тодішнього офісу президента Кучми настав такий короткий період, коли здавалося, що вже все-таки вільне і все-таки незворотньо демократичніше в медіа. Але в 2010 році, після виборів, після приходу Януковича, виявилося, що все не так. Який ландшафт у цей час у Донецьку? Можливо, онлайн-медіа було простором свободи в тодішніх реаліях? І що було, до речі, в цьому сенсі з безпекою життя і здоров'я для журналістів? Так чи так, на жаль, в Україні робота журналістів, особливо таких незгодних з лінією партії, в такі часи, як часи Януковича чи Кучми, не були найбільш безпечними. Так, це правда. В Донецьку був цим осередком, таким острівцем свободи в медіа дійсно стали інтернет-медіа. А тому що дійсно газети, вони належали і контролювалися повністю з орбіти партії регіонів, а інтернет-медіа це був такий простір свободи, де, маючи там дуже якісь ресурси, можна було створити інтернет-сайт і займати, тому з'явилися перші медіа. Це були новості Донбасу. Я в нього теж трохи працював, а потім з'явився, також ще тисячний з'явився Остров, я перейшов туди працювати. Тобто це були такі от відносно вільні, в яких можна було писати критику, тобто діючої влади, і це дійсно вони набрали популярність, тому що коли в Донецьку існує, умовно кажучи, і ти не міг писати ніде так деякі факти про корупцію, там про нелегальні шахти, про різні злочини. Раз в інтернет-медіа це все з'являлося. І так, фактично, от чому я і пішов, в мене багатьох людей там в еру цих ті, хто жили, у нас було таке враження, журналіст – це людина, яка працює в газеті «Вечірній Донецьк», пише про те, як в лавочку або десь там прорвала каналізацію, і це така людина, який, фактично, за якусь там дуже низьку зарплату
дуже непрестижно, з якого боку не глянути. Але от саме з розвитком інтернету стала от журналіст-розслідувач, да, коли люди, журналісти, дійсно про наболілі проблеми і висвітлювати це те, що коли журналіст привився з цього, який просто ходить всюди там за чиновником, те, що йому там стали писати якісь от інші матеріали, викриваючи реальні проблеми. І от така журналістика дуже приваблювала. І справді, ну от розвиток цих і мене залучив фактично в цю. Знаєте, ну от на початку теж оцей період правління Януковича, на початку він не був, скажімо так, оці закручення гайок, воно стало вже відчуватися от напередодні Майдану, коли вони зрозуміли, що вони можуть не втримати узурпацію. На початку вони намагалися грати в демократію. Якщо ви пам'ятаєте про доступ до публічної інформації, і його прийняли, коли Янукович влади. Так, це прийняли, був але такий, не як... виконували. Я теж пам'ятаю цей час. Його, да, ну як, він іноді виконували, іноді дати в суд. Це була постійна така проблема, подавали в суд, сварилися за те, що чиновники не виконують, але і ну, часто насправді все одно вимушені були відповідати на ці, за якусь інформацію надавати. Тобто це все одно це був якийсь прогрес. Але перший рік це така була, ну як напевно там вони думали, що вони кістку кидають, показують, які вони прогресивні, демократичні. Насправді так, далі воно все пішло гірше. Ну а далі ми пам'ятаємо ці диктаторські закони. І так, от тоді зовсім погано, тому що Майдан і журналісти вже в нас там кидали і каміння, і зелену, і були погрози реальні. Тобто, ну от почався такий жестяк. Так, до того, ну, дійсно, ми відчували, коли ти працюєш на донди, відчуваєш там певний тиск, тобто певну небезпеку. У нас, наприклад, в острові була така поліція псевдонимами, і ми писали. Я не вилітив, а то Ірину не бачу. Це у мене проводяться експерименти, чи буде вас краще чути? Все гаразд, говоріть. Я просто добре. Я просто зараз намагаюся зрозуміти, чи якось можна звук покращити. Перепрошую, що перервала. Добре, я просто подумав. Продовжуйте. І насправді, так, у нас на острові люди писали під псевдонимами, тому що ну, це політика Головреда така була, що він казав, що для вашої безпеки краще, якщо ви будете писати на під. Але з іншого боку, був і певний кураж. Тобто, да, ти відчував, що у тебе така от професія, є такий елемент небезпеки, що ти от таким яким-то робінгудством займаєшся, що от є люди, у яких проблеми, от влада їх намагається замовчати, а ти приходиш і про це розповідаєш, і чиновники намагаються якось реагувати на це, їм це не подобається, але вони вимушені. Ну і в принципі ось так працювало. І більш-менш я не можу сказати, що я стикався з якоюсь там дуже серйозною погрозою. Такі елементи нападу на журналістів, коли, ну, але це було, ну, такі дрібні історії, в основному це виглядало там от тітушка, якийсь там щось. Серйозних от якихось там переслідувань, такого я не можу сказати, що ми з таким стикалися. Зазвичай це відбувалося, знаєте як, є така популярна, яку, я думаю, журналісти знають, що воювати з начальником ЖЕКа небезпечніше, ніж критикувати президента. Тобто, коли ти критикував в цілому владу, там Януковича, це вже сприймалося, ну, оскільки це було в Україні, скажімо так, поширене нормальне явище. Ми все одно ніколи не були Росією, де за це там саджали.
все ще сприймалося якось так більш-менш. Да? А от коли були якісь окремі випадки, коли журналіст перейшов дорогу якомусь там помічнику мера, мовно кажучи, якомусь там кримінальному авторитету, так, от такі ексцеси були. Вони, наприклад, більше стосувалися, я думаю, оцих невеличких містечок на Донбасі, да, от там, де взагалі там найбільш було насправді небезпечне життя, тому що фактично не існувало законів, там такий феодалізм. От є місто, є там якийсь неофіційний господар цього міста, і от він може, як він думає, вчиняти що завгодно. Наприклад, от в Торезі була газета така про город, і там прям спалили її редакцію, і били головного редактора. І от що він воював з людиною, яка тримала, ну, такий як приватний ЖЕК. Тобто зайшов в приватний ЖЕК, і ця газета писала про безпреділ цього начальник цього приватного ЖЕКу замовляв, щоб цього ж принижували, переслідували. От таке було, але ну це не частина, там це не Азаров, умовно кажучи, надавав таку команду. Да, тобто це виглядало от якось так. І тільки під час Майдану у нас почалися серйозні системні переслідування саме журналістів, які писали про це, тому що регіонали відчули, що вони втрачають владу, що от дуже велика, і тоді саме почалися переслідування вже преси. Так, може за мить поговоримо про те, що відбувалося 2014 року, і є, до речі, запитання уточнювальне до попереднього блоку нашої розмови. Це запитання про те, що таке диктаторські закони. І я думаю, що важливо нагадати цей контекст на календарі 16 січня 2014 року, день, коли їх було прийнято. В Києві в цей день був такий великий сплеск виходу нових чи новіших протестувальників на Майдан Незалежності. В різних містах на це зреагували по-своєму. Можливо, Денис міг би нагадати, що це було, але я ще скористаюся нагодою і закличу всіх ставити ваші запитання в коментарях. Ми наприкінці нашої розмови почуємо ваші запитання у виконанні Оксани Мороз і дамо на них відповідь. Але перше, ось таке уточнювальне я поставлю вже зараз. Що таке диктаторські закони? Так, ви знаєте, диктаторські закони, ну, мені, чесно кажучи, не хотілося б забирати така загальнодоступна інформація. Так звані диктаторські закони 16-го року, коли Янукович протягнув через парламент низку законів, які дуже розширювали повноваження влади, і саме були проти опозиції, проти громадянського суспільства, там утискати, саджати людей. І серед них був, зокрема, наклеп. Да? Тобто, ну, за наклеп вони збиралися саджати. Ну, зрозуміло, що це. Це як в Росії. Тобто наклепом вважається, ну, вважалося критика там президента, якихось чиновників, і вони могли б за це посадити журналістів. Для України це був абсолютний нонсенс, оскільки тут цінували свободу слова, і ті ж регіонали, вони там в попередні роки саджати журналістів, то тепер вони дали зрозуміти, що це буде. Ви можете знайти, як ці закони приймалися, вони голосували, піднімали руку, і вони не голосували як, ну, поіменно, як зазвичай голосують в Раді, вони тягнули руки, їх навіть ніхто не рахував, що, ну, типу, там належна кількість голосів може бути прийняти. Ну, в общем, про це можна прочитати багато. Я просто кажу про те, що тоді ми побачили дійсно такі явні ознаки. Узурпаторські закони, вони призвели до саме перших випадків вже насильства, стрілянини, коли почалися вже серйозні сутички на Майдані. До цього там не було загиблих, а після цього вже з'явилися і перші загиблі, і була стрілянина, і все. Тобто фактично ці закони, вони спровокували саме такий силовий сценарій. І люди розуміли, що відступати нема куди, не можна з цією от владою Януковича, яка існувала. Тобто це фактично те, що поховало, на мій погляд, от одна з головних помилок Януковича, яка його остаточно поховала.
Ми переходимо до контексту воєнного. 2014 рік – це рік, коли російська пропагандистська машина почала продукувати просто тонни небачених раніше фейків. Ну, є такий, напевно, найбільш класичний фейк про мальчика в трусиках розп'ятого і так далі. Але загалом було багато і менш анекдотичних фейків, які, на жаль, зіграли свою роль. І, напевно, про це ми і поговоримо. Про війну 2014 року, атаку Росії на Донбас, початок окупації Кримського півострова і дезінформацію, роль російської пропагандистської машини. Якою вона була? Ну, насправді, я не можу сказати, що на той момент російська пропагандистська машина грала якусь вирішальну роль. Так, звісно, коли відбувався Майдан, ми всі це пам'ятаємо, які репортажі виходили на російському телебаченні. Тобто вони намагалися максимально демонізувати Майдан. Вони намагалися демонізувати позицію, тобто показували, от тоді дуже розганявся цей наратив про фашизм, що люди, які виходять на Майдан, це люди, які хочуть крові, вбивства, значить, всіх прихильників Януковича, показували, вирізали там, коли не скаче той москаль, і робили це так. Ну, це, в принципі, весь сенс Майдану тільки в цьому. От люди для того, щоб там, значить, 100 тисяч людей стрибала і кричала, хто не скаже, той москаль. Тобто всі ці якісь адекватні, нормальні вимоги, вони замовчувалися, а показували, ніби люди вийшли, щоб виключно проти Росії, і які чітко, свідомо прагнуть насильства. Звісно ж, теж показували, що ці люди абсолютно всі за гроші, тобто їх купили, там роздавали печеньки, наче заради цих печеньок люди приходять. Це була абсолютно викривлена така реальність. Російські журналісти тоді ще відкрито працювали в Києві, вони приїжджали і вони видавали. І, звісно, це налаштувало проти Майдану, російське суспільство, все. Але казати, що захоплення Криму сталося через це, ні. А Путін просто дав би наказ там своїм військовим зайти і анексувати Крим, вони б все одно це зробили. Тобто на той момент ця інформаційна складова, вона працювала, але вона основою, вона не була визначальною. От потім вже те, що відбувалося там, вже це підігрівалося дуже-дуже сильно саме російською інформаційною складовою, тому що тоді пішли вже такі ці вигадані історії про якісь жахливі злочини української армії, про карателів, яких людей. От це сталося потім, тому що на початку на Майдані людей демонізували, але не до кінця. Принаймні там не розповідали, що ці люди, значить, розпинають мальчиків в трусиках. Єдина історія, яка демонізувала Майдан, але вона вже сталася фактично після його перемоги, це дуже поширений такий фейк російської пропаганди, який знов-таки не зовсім фейк, тому що він базується на реальних подіях, але він їх дуже-дуже сильно робить, мали набагато більш страшні наслідки. Це були тітушки з Криму, виїжджали назад в Крим, сказали на Майдан. Вони їхали назад в Крим, і там десь під Корсуном, це там Черкащина, здається, щось, чесно кажучи, я не згадаю точно, де це сталося. Люди створювали такі, як народні блокпости, щоб радити тітушкам проїжджати на Київ. І от коли вони побачили ці автобуси з тітушками, хоча вони їхали з Києва, вони їх зупинили, там була якась бійка, і там спалили кілька маршруток, чи там, я пам'ятаю. І російська пропаганда зробила з цього сюжет, вони написали, що там загибло, яких вбили десятки людей. І тобто, і дійсно вони досі, і про це згадував, наприклад, там Янукович в своїх виступах. І, здається, навіть згадував. Я точно, це у них один із улюблених таких епізодів. А у нас навіть ніхто, я там почув, я думаю, про що це? Там теж якась різанина в Корсуні, щось ти думаєш, що такого, навіть не зрозумів, про що йдемо. Потім, я зрозумів, у них вийшов ще якийсь фільм про Крим теж в
Росії. Це був от якраз фільм про Крим 2014 року, такий пропагандний. Він типу про те, як от Росія прийшла і врятувала Крим від бандерівців. І в цьому фільмі також обігрується цей епізод, як зупиняють, там когось вбивають. Ну це абсолютно маячня. Жодної людини, яка б тоді там померла чи загинула, немає. Ну от ніхто не може назвати жодного імені. Але от кажу, що там величезна кількість жертв, і типу їх всіх там приховали, ніхто не знає. І от це був такий, напевно, перший епізод, який, ну, але це вже сталося фактично після. А далі ми пам'ятаємо, да, тобто є стільки таких ну, сюжетів, які були саме направлені на демонізацію України, змусити росіян, мешканців Сходу, братися і виходити на вулиці. І тому що от вони свідомо створювали це відчутної загрози, що от будуть при з Західної України бойовики розправлятися, вбивати мешканців Донбасу. Оцей наратив просто абсолютно. Коли почалися, також приписувалися українській армії військові злочини. От у мене теж є колекція цих відео, наприклад, журналістів і другого я не згадаю прізвища, які загинули, за яких судили Надію Савченко і звинуватили в тому, причетним до їхнього вбивства. Вони загинули, здається, 17 червня під Луганськом під час бойових дій. От вони, оцей знімав ці брехливі репортажі. Якби він не загинув, напевно, його чекала дуже бурхлива кар'єра, і, можливо, ми б його зараз знали як одного з таких провідних російських містів. І от він тоді знімав, не є це його сюжет, де типу саме місто щастя, і вони розповідають, що Нацгвардія зайшла в щастя і все мужське населення убили. І це виходило на російському от, каналі, і потім, ну, зрозуміло, що це неправда, але от, ну, і ніхто ж не спитав, а навіщо ви це писали, навіщо ви це показували. То воно виходило і всі, ну ок, да, вбили от чоловіків, почувалося за тиждень, що нікого не вбивали, ну і тіла. І от так постійно, тобто це був такий абсолютний конвейер брехні, де, ну, причому такої, ну, безталанної, такої, знаєте, от незграбно зроблена, яка спростовувалася там буквально, ну, за день, за 2 дні, там ставало зрозуміло, що це неправда. Разом, коли з'являлася така нова брехня, як про цього хлопчика в трусиках, да, їй все одно вірили. І вони все одно продовжували докувати таку брехню, яка абсолютно, ну, от, не знаходила підтверджень ніяких, не боялися. Ну, але все одно ця машина почала працювати. Потім був Боїнг, тоді тільки було, як створювали ці версії, як там збивали українські літаки, цей Боїнг, знаходили свідків, начебто, да, свідків, тобто яким платили гроші, і ці люди розповідали, вони особисто бачили, як летів український літак 10 тисяч метрів і збивав цей пасажирський Боїнг. Ну, це був такий фестиваль брехні, такої нескінченної, де, ну, просто іноді було незрозуміло, як це взагалі можна було можна це повірити, але кожного разу вони це видавали в ефір. І ми вже ставимо фінальне запитання перед блоком запитань-відповідей від нашої аудиторії. До речі, ще раз закликаю всіх ставити ваші запитання, поки триває наша зустріч. І це буде запитання про те, які із вивчених уроків споглядання за російською дезінформацією, загалом такими ворожими наративами, які могли просочуватися в український контекст, зокрема завдяки соцмережам, які виявилися для Росії таким інструментом творення і поширення фейків. Які з вивчених уроків після 2014 року залишаються актуальними у ваших очах у реальності після 24 лютого 2022 року? На що особливо варто звертати увагу? Насправді це якісь загальні речі, загально, напевно, відомі, але менше мусу досі у нас багато людей не навчилися готуватися. Безумовно, не можна сприймати на віру інформацію, про десь особливо зараз
знов таки ми бачимо вже новий інструмент, який набув популярності тільки зараз, це телеграм-канали. І вони ще, скажімо так, спростили це взагалі без жодних посилань, без якихось там відсилок до першого джерела, будь-яка інформація. В принципі, взагалі, журналісти також стають, скажімо так, жертвами цієї за трафіком, напевно, да, тобто от цих дезінформаційних кампаній, коли хтось поширив фото, а інший не подивився, його теж сприйняв, наприклад, там якесь свіже нове, і постить його як нове, а воно насправді там ще, наприклад, там попав взагалі з України. Такого було дуже багато, і є певні, скажімо так, ну вони зазвичай на різних журналістів, є різні засоби, як перевірити етичність фото. Да, що є, наприклад, там, пошук в Гуглі, ви можете загуглити і подивитися, в яких статтях воно виходило, коли воно з'являлося, там вам, ну, принаймні, покажуть в якісь сайти, ви побачите, що це фото свіже, чи є публікації з цим фото там попередніх років, з'являлося раніше. Наприклад, якщо це фото, наприклад, не з України, ви побачите якісь іноземні сайти, де це фото раніше там публікувалося, і там буде підписано, там часто є таке там, да, або Сирія, або Грузія, і, там 2008 рік, таке теж було. Так само, ну, в принципі, будь-яка інформація, вона має перевірятися. Тобто, якщо ви бачите якусь інформацію, яка іде не від офіційного джерела, а з'являється невідомо звідки, і ця інформація дуже, ну, скажімо так, скандальна, або дуже така от суперечлива, то обов'язково це треба перевіряти. От під час війни це особливо дуже важливо. І зазвичай, ну, більшість фейків, якихось вкидів, вони перевіряються і спростовуються просто за допомогою. Ви просто можете загуглити і побачити, що ну, ця інформація, вона йде або не звідки, тобто невідоме джерело, що або Google не знає таку інформацію, або вона розповсюджується там певними ресурсами, наприклад, там до яких не може бути довіри. Тобто можна перевіряти так. Зазвичай треба, звісно, дочекатися, коли інформація, яка з'являється, буде підтверджена якимось поважними джерелами. Ну, тобто це не обов'язково офіційні. Коли там сайт BBC напише про це, да, то тоді так, напевно, ця інформація точно перевірена. Якщо ви маєте сумніви, то дочекайтеся, поки на неї будуть посилатися журналісти, скажімо так, професіональні редакції, які можуть провести факт-чекінг. Я розумію, що не всі, наприклад, можуть провести факт-чекінг, але треба от чекати, коли це точно зроблять редакції, які можуть провести такий факт-чекінг. Ну, тобто, от можна перевіряти самому, дивитися обов'язково знов-таки, коли ви бачите якусь інформацію, яка у вас викликає сумніви, у вас є якісь підозри, що вона може бути тенденціозною, неправдивою, ви можете перевіряти в інших, просто почитати різні ЗМІ, да? От, тобто не користуйтеся одним джерелом. Подивіться, коли є, наприклад, якась подія висвітлюється одні, що пишуть інші, тобто і ви можете точно вже скласти якусь більш-менш об'єктивну, тому що, ну, явні фейки, вони, ну, є, як зазвичай, там перше джерело, яке їх вкидає, це якийсь там, як у нас кажуть, там зливні бачки, да, і тобто зазвичай це дуже якась сумнівна історія, тому що, ну, або їх можна побачити, що вони створені зазвичай, ну, тобто це або ліве відео, або ліве фото, яке можна знайти через Google, просто подивившись, що воно раніше публікувалося на інших сайтах в контексті абсолютно інших подій. Це такі найбільш поширені засоби, які доступні кожному, в кого просто є комп'ютер і інтернет.
Дякую велике. Я тут вклинюся своїм запитанням, якщо можна. Я буквально в день смерті Стримусова ми спілкувалися з Євгенією Вірлич, це головна редакторка херсонського видання Кавун Сіті, і ми заділи таке цікаве питання, як Херсон росіяни готували до окупації. І в неї прозвучала думка, про яку я так само думала, але хочу вашу ще спитати. Наскільки ковідний, а верніше антиковідний рух відіграв роль в підготовці ось цього нового етапу? Наскільки він став ілюстрацією нібито можливості російською пропагандою розколоти українське суспільство і показати, що вони готові щось робити під егідою ось цих всіх Стрімоусових і решти людей, які були в цьому антиковідному руху? Чи він не відіграв своєї ролі? Ну, знаєте, він відіграв, але, можливо, дуже частково. Чому? Тому що, взагалі, якщо ми подивимося, що робить Росія, от тактика Росії в медіапросторі. Росія всюди завжди ставить на от якісь такі контроверсійні теми, які от щось десь іде розкол, якийсь конфлікт. Росія обов'язково в це намагається влізти, щоб розхитати і ще більше поглибити цей конфлікт. Це стосується буквально всього. Колись конфлікти в США були, коли ці ультраправі, там трампісти протестували. Росія дуже багато там ми потім бачили досліджень, що от і ботів спеціальних створювали, які теж писали спеціально, щоб поглиблювати цей конфлікт, щоб трампістів, умовно кажучи, там натравити на демократів, і от якийсь там поглибити ці сутички. Там в Америці відбувається щось своє, наприклад, там постійно, то в якийсь час від часу виникають порушення сутички на почві там расизму, іноді. От Росія теж це дуже любить роздмухувати, розкачувати. В Європі сепаратизм будь-який може якось там послабити Євросоюз, те, що може якось розколоти суспільство. От Росія туди. Це тема мігрантів. Ми всі пам'ятаємо, як в Німеччині росіяни прям вигадували цілі історії про те, як там мігранти там гвалтували дівчат маленьких, там і потім це все поширювали як фейки. Так само в Україні ми пам'ятаємо, як вони, наприклад, наймали людей, здається, там поляків чи кого. Вони підпалили угорський центр на Закарпатті. Тобто все от вони влізають сюди. І, звісно, така тема, як ковід, заходи, антиковідні, як там теж сутички, заворушення, протести, вони теж стали такою улюбленою темою для росіян, вони теж намагалися всюди їх там розхитувати, де могли. І, звісно, так сталося, що хто пішов в цю, умовно кажучи, цих антиковідних різних заходів. Це люди, які мають певний тип мислення. Тобто це оці конспірологи, які всі бачать всюди, якийсь заклад проти людства, який там розробив якийсь вірус, щоб там скоротити населення землі. От ці всі теми різних там конспірологів раніше теж от в Росії були дуже популярні, такі от концепції називалися. Це така була конспірологічна таке об'єднання, вони конспірологія, сталінізм. І от Кирил Сихідець з цього кобу, він колись там мав до нього стосунок. І от це фактично от такі російські, улюблені російські кадри, люди, з якими можна співпрацювати, люди, які є, от вони так налаштовані, оце мракобісся, скажімо так, воно дуже добре накладається на ідеї руського міру, тому що руський мір – це, в принципі, теж мракобісся. Воно може мати це все цінносно, воно це такий антизахідний мейнстрім. От якщо весь захід він вважає, що треба карантин, треба це, то от в Росії свій особий путь, в Росії свої якісь там особливі конспірологи, які вважають, що це, значить, якась
як зараз тепер вже і російські, навіть представники російської влади кажуть, що це вірус, який вигадали США, це Володін недавно казав, прям що коронавірус – іскусственний вірус, який Сполучені Штати спеціально там розробили. І от ці всі ідеї, от вони дуже добре накладаються одна на одну. Тому от такі люди, як Стрімоусов, ну їх там часто називають там, да, міські божевільні, да, от люди такого пошибу, вони дуже часто є, скажімо так, клієнтами росіян. Тобто росіяни на таких роблять ставку, не тільки в Україні. А тут на них ще можуть накладатися, да, якісь ідеї руського міра і так далі. Хоча, ну от Стрімоусов, я його знав особисто. І ми разом в 2014 році їздили в Прагу на якийсь тренінг для журналістів і громадських діячів. І я був там, це вперше його побачив, я взагалі до того ж не знав, хто це, що, і він там приїжджав на цей тренінг, який це теж був якийсь грант, і от Стрімоусов нічого йому не мішало приїжджати в Європу і там спілкуватися з представниками громадянського суспільства, яких він потім всіх же ж називає нас там фашистами і все. Ну от тоді йому нічого не заважало. Тобто я так розумію, що він просто теж шукав якесь місце, де він може прилаштуватися, де можна отримувати якісь гроші і там, скажімо так, ну, росіяни, я так думаю, просто запропонували йому багато, і що я не знаю, як це сталося. Знайшов місце. Да, але він знайшов оце місце, і тому він перейшов туди. Але от і крім нього, я не можу так пригадати якихось, знаєте, ну, яскравих представників такого от антиковідного руху, які б так от прямо працювали на Росію. Тобто, може, тому що так як такого цього антиковідного руху не існувало. Це були такі якісь от окремі блогери, окремі, скажімо так, люди, які поширювали ці ідеї, але, напевно, кожен міг це робити з своїх якихось власних, я не знаю, там причин. Да? Хтось це просто ловив хайп таким чином, а хтось міг відпрацьовувати цей порядок денний. Да? І я не виключаю, що Стрімоусов, він, умовно кажучи, був на завданні. Да? А були люди, які просто вірили в те, що от дійсно, значить, не можна робити щеплення, тому що тоді тобі поставлять чіп. І я знаю людей. У нас колишній кандидат в мери Донецька Сергій Нікушин, він мені на повному серйозі розповідав в Києві, що, значить, у нього в телефоні люди, які мають щеплення, їх бачить телефон як, ну, Wi-Fi, знаєте, як підключатися до Wi-Fi, тобто от їм вживляють якусь або як чудово. Це божевілля. І в даному випадку я бачу, що людина просто в це вірить, він це ніяк на цьому не заробляв ніякі дивіденди. То, ну от просто у випадку Стрімоусова, як то кажуть, ми побачили по результату. Да? От є став час X, от він сплити. Да? А ті, хто не всплили, ну, відповідно, значить, вони були не за покликом серця. Задам вам запитання, тому що вже час нас вичерпується, але воно важливе для того, щоб його проговорити. Це що робити як інформаційно працювати з територіями, які вже повернули після тимчасової російської окупації? Ну, ви знаєте, ті території, які повернули, я думаю, що з ними, перш за все, треба там налагоджувати життя, тому що, ну, я маю на увазі, да, от просто основне життя, туди просто створювати знову, щоб запрацювала економіка, створювати умови, повертати вільний зв'язок, повертати соціальні виплати, соціальні гарантії, закони. Це головне, що має статися, тому що у людей там, я думаю, це головні потреби, враховуючи, що, наприклад, в тому ж Херсоні Росія, наприклад, там кілька останніх місяців не платила ніякі там пенсії, зарплати, тобто люди просто виживали, не було, ви знаєте, да, особливо там в зоні бойових дій ніякого зв'язку, світла, ну, це зараз от тільки в Ізюмі, да, де подекуди там дають газ, світло, от уявіть собі, да, це весь майже там рік, там з початку того року, да, і до осени нічого не було. І оце основне. Я думаю, що для людей головне все ж таки, знаєте, коли, ну, медіа
робота вона важлива, але вона має абсолютно йти в парі з роботою, яка людям створює прийнятні умови для життя. Тому що оскільки ти не розповідай, але якщо людина бачить невідповідність того, що розповідають, з тим, як вона живе, то ніяка пропаганда і ніяка там медіаробота і ніяка там просвітницька діяльність не буде працювати. Тому там зараз, звісно, ці, скажімо так, найважливіші заходи – це безумовно налагодження нормального життя. А що стосується роботи з людьми, то ви знаєте, ну може я наївна людина, але мені здається, що найкращу роботу з ними, таку ідеологічну, вже провели росіяни в тому плані, що коли люди просто пожили, на власній шкурі це відчули, побачили, як це, що вони роблять, то їм не пояснювати особливо нічого не треба. Ну, ми бачимо, як Херсон зустрічає українських військових, да, тобто там люди просто хлібнули, як то кажуть, і тепер вони раді, що повернулася Україна. Звісно ж, безумовно, це дуже важлива робота для нас просто висвітлювати реалії окупації, що там зробили росіяни, їхні військові злочини, розправи над мирним населенням. З цього приводу матеріалу дуже багато. Я от продовжую ще досі знімати по Київській області. Це люди розповідають те, що тут відбувалося там 1 місяць, да, фактично там. Це було в березні, і досі дуже багато матеріалу. Люди розповідають, ну і дуже багато жертв було. І треба просто доносити цю інформацію. Не треба нічого там особливо вигадувати, ніяких не треба там, я не знаю, розробляти якихось особливих технологій. Треба просто по максимуму фіксувати злочин і доносити до максимальної кількості людей, щоб це просто і не тільки в Україні люди знали, все це бачили, а ще й перекладати, щоб це точно знали і за кордонами в світі, щоб ці злочини вони, ну скажімо так, не стали, знаєте, тут просто про них написали і забули, щоб це було дуже добре висвітлено, і щоб весь світ, коли каже там ніколи знову, щоб він мав на увазі в тому числі і те, що відбувається тут. І ну зараз, в принципі, над цим і працюємо. Ну а знов таки я скажу, що все ж таки більшість людей, які живуть на тій території, які з цим стикнулися, їм і теж нічого не треба поясняти. Тобто я коли приїжджав в Бучу і збирав там матеріали про те, що робили росіяни, це люди мені розповідали, місцеві, да, і тобто це не треба там було десь шукати. Це майже от буквально ти приїжджаєш на вулицю, де стояли росіяни, і там виходять люди, і вони всі тобі розповідають, всі знають, що відбувалося в місті. Тобто таке не можна вигадати чи підробити. Дякую велике. Якраз от буквально хвилину в хвилину закінчуємо наш час. Я хочу подякувати вам, Денис, Ірині, за цю розмову. Хочу подякувати нашим партнерам і Посольству Сполучених Штатів в Україні, і Українській бібліотечній асоціації, і Едкемпу, і платформі «Аналізуй», ось завдяки яким ми тут всі разом спілкуємося. Дякую слухачам. Будете ще дивитися нас в записі, тому дякую ще наперед тим, хто буде дивитися нас в записі. Ну що ж, тоді всім спокійного вечора і буду закінчувати трансляцію. Дякую.